Зелений кілометр на Львівщині. Такий проєкт для утримання доріг можуть запустити в нашій області. Про це під час брифінгу повідомила директорка команди підтримки реформ при УкрАвтодорі Олександра Зархіна. Як зазначила посадовиця, це буде українська адаптація американського проєкту Adapted Highway і розповіла, що в Сполучених Штатах працює це так. Є ділянка дороги, утриманням якої займається приватна компанія чи громадська організація. Вона прибирає сміття, висаджує квіти, підфарбовує тощо. Власне, такі проєкти хочуть запровадити і в Україні на в'їзді до великих обласних центрів, а розпочати планують зі Львова.